Смертю полум'ї. З початку року в Маріуполі сталося понад 550 пожеж, на яких загинули 25 людей. А напередодні вранці зайнявся один з приватних будинків у селищі Моряків. Об 11 ранку сусіди побачили дим із вікон та викликали рятувальників. Всередині приміщення вогнеборці знайшли хазяїна у селі. За попередньою версією, чоловік був на підпитку, що й спричинило загоряння через недбалість власника дому. Під час гасіння пожежі був знайдений чоловік без ознак життя. На гасіння пожежі було задіяно 8 чоловік персоналу 23-ї частини у складі двох одиниць техніки. Пожежа була ліквідована в 11 годин 55 хвилин. Причина та збитки від пожежі встановлюються.